Тройці Тристятую, пісню співаючи. Амінь. Мир усім. Ми зустрічаємо Пасху Христову серед особливих випробувань, страждань і знущань, зневаги і руїни. У нашому народі, в Україні та на поселеннях може здатися, що хрест Господній був раптово кинуний нам на плечі на самому початку Великого посту. І ми несемо його вже не день, не два, не тиждень, а безнастанно, день і ніч. Для нас Велика П'ятниця стала немовби хлібом насушним, буденною дійсністю, і ми не знаємо, коли настане світлий день перемоги над злом, ненавистю і насильством. Але саме сьогодні Господь закликає нас не сумніватися в перемозі світла над темрявою, життя над смертю, істини над брехнею, і Він запевняє нас у своїй любові та милості. Від Нього, нашого воскреслого Спасителя, ми черпаємо силу в теперішніх стражданнях. Він джерело нашої надії. Тож разом з апостолом Павлом ми сьогодні кажемо, нас стиснув звідусіль, але ми пригноблені, не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас, бо весь час живими віддають на смерть і за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. В тому ж дусі ми впевнено вітаємо одне одним переможним привітом: Христос воскрес, воістину воскрес! Хай сьогодні кожен із нас відчує надію у світле майбутнє, у мирі і злагоді, бо саме Воскресіння Христове – це джерело миру. Нехай приблага символіка нашої писанки нагадує нам усім, що воскреслий Господь – джерело небесних благ, радості, добра, перемоги і вічного життя. Усе духовенство, усіх богопосвячених осіб і мирян в Україні і на поселеннях обіймаю батьківською любов'ю і щиро бажаю вам благословенних великодніх свят, смачного свяченого яйця та світлої пасхальної радості. Благодать воскреслого Господа, нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай будуть з усіми вами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес!